Привіт-привіт, дорогі глядачі! Вітаю вас на території цікаво на найкращій молодіжній програмі «Теревеньки». Сьогодні для вас в студії працюємо ми. Я Сурмайдіана та мій колега Костянтин Саган. Налаштуйтесь на величезну порцію мімішностей та милоти. Тому що в цьому випуску будуть котики, вареники та багато цікавих особистостей. І розпочнемо ми з нашої нової кулінарної рубрики. Дивимось! Привіт-привіт! Маємо для вас чудову новину. Наша команда відкриває нову рубрику. Так, і відтепер у випусках «Теревеньок» ми частенько будемо ділитися з вами смачними рецептами. Сьогодні ми прямуємо до дитячого ресторану «Ямі» і будемо готувати дещо цікаве. Ну, то менше слів. Ходімо! Як ви бачите, у нас зібралася дуже цікава компанія. Знайомтеся, кухар ресторану «Ямі» Надія Соловій. Та чарівна Галина Рудик. Вона співачка Амеліка, авторка пісень, викладач вокалу та засновниця студії Амеліка Вокал Студіос. Привіт! Розкажіть, будь ласка, що ми сьогодні будемо готувати і що нам для цього буде потрібно? Сьогодні ми будемо готувати українську національну страву вареники. Для цього нам потрібні такі інгредієнти. Спочатку ми будемо робити тісто. Для тіста нам потрібне борошно, вода, яйце, сіль і олія. Для начинки в нас буде картопля і творог. Ми зараз будемо починати приготування вареників з приготування тіста. Ми беремо яйце, воду, збиваємо, потім додаємо борошно, сіль, починаємо вимішувати і в кінці додаємо олію. Українські вареники – то любов, взагалі українська кухня – це, я вважаю, найсмачніша кухня в всьому світі. Ой, так що у мене сьогодні вдвічі приємний день. По-перше, я зустрілася з вами всіма, по-друге, я беру участь в приготуванні найсмачніших вареничків. Надія, розкажіть, будь ласка, що робити, щоб вареники, тісто не приліпало до рук? Щоб тісто не прилипало до рук, спочатку в тісто ми додаємо олію і замішуємо. І потім, коли ми починаємо ліпити вареники, ми підсипаємо тісто борошном, щоб воно остаточно не липло до рук. А їсти з якою начинкою найбільше полюбляєте? Вареники обвижнюю з картоплею. Ще дуже люблю з вишнями. Пригадую, як мама в дитинстві з вишеньками робила. Це було найсмачніше, найсмачніший десерт дитинства. Галина, ви зараз знаходитеся на одному із етапів «Голосу України». Розкажіть, будь ласка, чи все справедливо? І розкажіть якісь там закулісні історії, можливо, якісь цікаві. Справедливо. Я взагалі приємно здивована, тому що до всіх однакові відношення дуже сильно сприяють тому, щоб ми максимально відкривалися. От, закулісні історії цікаві? Ну, у нас все закулісся пов'язане саме от з репетиціями, з, не знаю, якимись обговореннями своїх пісень, своїх номерів, чогось такого ексклюзивного, такого скандального, цікавого немає. Все дуже насправді приємно, позитивно. Ви хвилювалися, коли вперше готували в ресторані для людей? Чи переживали, що страви можуть не сподобатися? Так, дуже хвилювалася. Мені здається, що цей страх досі присутній, тому що коли, ну, щоразу, коли йде нове оновлення меню, страх повертається, ніби вперше ти готуєш для гостей. Прошу тобі сиром. А я тоді зроблю половину з картоплею, половину з сиром. Скажіть, будь ласка, якусь одну пораду, щоб вареники були смачними. Для того, щоб вареники вийшли смачними, взагалі процес приготування тіста пов'язаний з тим, що це треба любити. Тісто – це з любов'ю завжди відноситись. І коли ви з любов'ю ліпите ці вареники, вони у вас завжди будуть смачними, навіть якщо ви пересолили або ще щось сталося.
Тут ще треба зауважити, що потім треба з любов'ю їсти, з любов'ю до того, хто ліпив. Тому що якщо вони пересолені, нічого. З любов'ю з'їмо. Вареники ми готуємо до 10 хвилин. Тоді вони будуть не розварені, проварені і дуже смачні. Ну а поки наші витвори кулінарного мистецтва готуються, розкажіть, чи існують правила або поради, як і що потрібно їсти перед вокальним виступом? Наприклад, чи можна пити газові напої або їсти шоколад? В загальному все індивідуально, але не бажано перед виступом, перед заняттям з вокалу, перед записом на студії вживати якісь концентровані соки, їжу солодку, солону дуже, гарячі, холодне, особливо газовані напої. Тобто потрібно так максимально берегти свій вокальний апарат для того, щоб він добре функціонував в той період, коли його буде потрібно. Ого, на вигляд дуже смачно. Пропоную скуштувати. Дуже смачно. Якщо наші глядачі захочуть навчатися робити такі ж смачні вареники, чи можуть вони завітати до вас? Так, зможуть. У нас щонеділі проводяться майстер-класи не тільки по варениках, по десертах, по піці, по пряниках. Тому кожен бажаючий може обрати будь-який майстер-клас і прийти до нас. Я зараз пропоную це все доїсти, а вам ми бажаємо смачного і па-па! Ну що, смачні вареники були, бачите, справлялися. І я собі рецепт занотував, ось прийду додому і спробую приготувати. Цікаво, моя киця буде їсти мої варенички? Наші вареники були дуже смачні, але чи буде їх їсти твій кіт, я сумніваюся. Ми підготували дуже цікавий сюжет про догляд за котиками. Цікаво, давай дивитися. Привіт, чому ти так посміхаєшся? Що цікавеньке дивишся? Фотографія з моїм домашнім улюбленцем пухнастим котиком Анісою. Клас, а ну покажи. Як ви бачите, у нас зібралася цікава команда. Знайомтеся, це Наталія Когут, голова організації «Дім сірка». Як звати нашого муркотливого помічника? Нашу красуню звати Марфа. Нас цікавлять найважливіші правила догляду за тваринкою. Що має знати людина і розуміти, коли приносить додому котика? Ми маємо розуміти дві речі. Якщо ми знайшли котика на вулиці, ми в першу чергу беремо її, купаємо, приводимо в чистий вигляд. Після купання, через певний період часу, через 2-3 дня, ми починаємо боротися з паразитами. Ми женемо глисти і через пару днів починаємо боротися з іншими паразитами у вигляді бліх. Тобто спочатку купаємо, потім женемо глисти і потім позбуваємося бліх. І потім, після того, як ми позбулися всіх паразитів, через тиждень-два ми робимо щеплення. А по-друге, коли ми купили котика в розпліднику, то в першу чергу ми питаємо, чи були проведені щеплення планові, чи були проведені боротьба з паразитами. Якщо це все зроблено, то ми маємо розуміти, що нам кожного місяця знов-таки треба проганяти глисти і кожного року робити планову вакцинацію. Чи обов'язково стерилізувати свою кицю чи котика? Як прийняти рішення та яке буде правильним? Кожен вирішує, господарі сам, чи стерилізувати, не стерилізувати, але ветеринари кажуть для того, щоб тваринка жила довго і безпечно, і не було пухлин, які пов'язані з тим, що тварина не стерилізована, то краще її стерилізувати. По-перше, це продовжить її життя, не будуть ракових пухлин, пухлин молочних залоз, і це в першу чергу краще для вас, господар, що кітка не буде гуляти, кричати, і ви будете спокійно спати, і ніхто не буде мітити вашу квартиру.
щоб тваринка була здорова, яких правил її харчування потрібно дотримувати? Тваринку можна годувати або кормами, або натуральною їжею. Кожен господар вибирає, чи він буде купувати, простіше купити корм, який є збалансований для тварини, або буде виварювати каші, в які треба додати певну кількість вітамінів, які має поступати до тварини. Тобто це вибір кожного. Або харчування кормами спеціалізоване, або харчування домашньою їжею. Але вона має бути збалансованою. Паразити, кліщі та блохи. Наскільки це є небезпечним для тваринки та як не допустити їхньої появи? Паразит для тварини є небезпечним. Не тільки для тварини, і деякі паразити можуть бути небезпечними для людей, особливо від кішок. Так що з цими паразитами треба боротися, особливо глисти ми маємо проганяти кожен місяць і також давати краплі від бліх кожного місяця. Це заради безпеки тварини і заради вашої безпеки. Яку користь для свого господаря приносить котик? Якщо це кішка і вона живе в приватному домі, то вона виконує роль ловця мишей. Та? Багато людей беруть тваринку за те, що в хаті є миші. Ну, це таке питання. Друге, тваринка, особливо кіт, вона знімає стреси, тобто вона лягає постійно на тому місці, де у вас болить, або лягає і муркочить вам на груді для того, щоб ви її гладили і... Оцею процедурою гладження тваринки ви собі заспокоюєте нерви. Так що це такий маленький пухнастий звірок, який вам допомагає у знятті стресу. Якщо ви вирішили завести котика, то не варто витрачати багато грошей на його покупку. Бо багато тваринок вже чекають на своїх господарів в притулках. Дізнайтеся, які організації у вашому місті допомагають тваринкам. Прийдіть та знайдіть свого чотирилапого друга та отримайте безкоштовну консультацію по їхньому догляду. А якщо ви знаходитесь в місті Івано-Франківську, тоді завітайте в благодійну організацію «Дім Сірка», де будуть раді віддати тваринку в добрі руки або іншим видам вашої допомоги. А ми вже змушені з вами прощатися, тому ми вам кажемо «мяу», що означає «па-па». Молоді, активні та відповідальні. Чим такі люди займаються? Ірина Литваненко та Анастасія Буртник шукали відповідь на це запитання і заради цього поїхали до міста Луцька. Деталі їх поїздки дивимося в нашій постійній рубриці про молодіжну політику. Усім привіт-привіт! І сьогодні в програмі «Теревенькам», як і обіцяли, розкажемо про молодіжних працівників України. Починаємо нашу програму із героїні, яка є родом із Рівненщини, є випускницею і тренершою програми «Молодіжний працівник». Ходімо знайомитися! Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили пройти тренінг програми «Молодіжний працівник»? Я потрапила в програму у 2015 році, і я зголосилася пройти тренінг для тренерів програми «Молодіжний працівник». Для мене це був якби виклик бути тренером. Ось, я ніколи не знала про цю програму, і я, як на диво, ніколи не проходила базовий тренінг, який більшість із учасників програми мали можливість пройти. Ну, в мене була така опція, коли я пройшла його онлайн на сайті, от відповідному порталі такому, а потім я все-таки вирішила стати такою тренеркою в молодіжній тематиці, в молодіжній сфері і подалась на таке навчання. Ось якби мій перший крок для того, щоб я змогла отримати навички, мабуть, більш досвідченого тренера. Які результати ви досягнули завдяки цій програмі? Мабуть, з 2015 року до цих пір я можу вважати, що програма дала для мене такий доволі великий поштовх в розвитку мене як тренера, як тренерки, тому що крім того, що я продовжую працювати в програмі, я маю можливість працювати і з іншими програмами освітніми і проводити там тренінги. Також я маю можливість далі впроваджувати молодіжну роботу. Чому ви пройшли тренінг «Молодіжний працівник»? Я працював в молодіжному центрі, і я розумів, що ця програма дуже потрібна, тому що якраз вона розкриває повністю, як потрібно працювати з молоддю, з яких етапів складається, та системно розповідає про неї. Які результати роботи у вас на сьогодні?
Я думаю, найбільшими результатами є, що після проходження тренінгу я сам став тренером. Я пропрацював уже 15 тренінгів, попроводив по різних куточках України і підготував близько 300 молодіжних працівників. Також я розвиваю активну молодіжну політику як в своєму місті Черкаси, так і по всій Україні. Ірина, чому ти відпочиваєш? Ходімо шукати наступного гостя для нашої програми. Ну, добре. Знайомтеся, це наша гостя із Тернополя, яка ніколи нікому не дає спати своєю наукою. Чому ми вирішили пройти тренінг з програми «Молодіжний працівник»? Дякую за таке креативне представлення. Власне, програма тренінгу «Молодіжний працівник» для того, щоб, власне, набути навички роботи із молоддю, а також активної співпраці із нею. Власне, ця програма дає багато можливостей для людей, котрі працюють із молоддю. І ця програма дає багато можливостей для молоді загалом, тому що розвиваючи молодь, ми творимо як і сьогодення, так і майбутнє. Нашим глядачам та молоді України варто відвідати Тернопіль. Тому що в нас є багато молодіжних просторів, зокрема і Центр науки Тернополя, де абсолютно точно кожному буде цікаво. Тому що у нас є один з найбільших фестивалів молодіжних – це «Файне місто», тому що у нас є прекрасне озеро, тому що у нас є багато молодіжних локацій, зокрема і Циганка, тому що Тернопіль все ж таки – це є молодіжне і студентське місто. Зараз ми вимушені з вами прощатися. Зустрінемося у наступному випуску про молодіжних працівників. Давайте подорожувати разом. Пакуємо валізу і до нових випусків. Па-па! Ось такі цікавинки в нашому сьогоднішньому випуску. Та прийшов час прощатися. Бережіть себе, будьте активними та креативними. Також не забувайте про наші соціальні мережі. Любимо вас, тому побачимося в наступних випусках. Па-па!